Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі, з цікавими. Ну і сьогодні нашою гостею стане людина, яка вже була в цій студії. Ну, я, знаєте, вважаю, що хороші люди мають повторятися, клонуватися, дублюватися. Ні, дублюватися не треба, а от Типу, щоб їх було більше, це точно треба. Тому я кличу час від часу певних таких людей, маркерів, які я їх називаю для себе, тому що це люди, які, напевно, є найкращими фахівцями тій галузі, про яку вони пишуть, розказують, знають, досліджують. І по їх словам, дуже добре можна відчувати, ну скажімо так, пульс змін по цих сферах, про які йде мова. І так, ми сьогодні будемо говорити нарешті не про війну, не про ракетні обстріли, ні про ППО, ні про Херсонську операцію, ні про танки, ні про ТТХ артилерії. Ні, друзі, ми будемо говорити. Grazie. Про культуру, так. Тим там відбуваються речі, які, ну чесно кажучи, змушують. От, наприклад, одного з лідерів керівників фонду Повернить живим, говорити вже напряму про те, що таке враження, що Міністерство культури треба, щоб звільнило Збройні Сили України, друзі, і не тільки його. Тобто, ну, щоб ви просто розуміли, накал пристрасти, який зараз відбувається навколо цієї людини, яку ви прекрасно знаєте, і прізвище цієї людини, містер Туінзет Пінк, Ване зе Олександр Ткаченка, друзі. А, вот. ну, давайте про все по черзі. У нас сьогодні в гостях провідна артоглядачка країни. Прекрасна Лєна Чечені. Причому прекрасна це не сексизм. А знаєш, прекрасна Єлена, знаєш? Ну ти розумієш, Розумію. привіт Нормальненька? Все окей, ні oh, окей. Okay. <п tomatis> <sharp> <sharp> я ж знала, куди я йду. <sharp> <sharp> так а мені цікаво чекає. А це ти теж би вважалося серед тупорилої лівачні, яка зараз улітає в бан завдяки цим подіям. Це теж погано, так не можна казати, да uh, ну див... Це ж алюзія до античності. Мені uh, подобається. Uh Фух, нормально. Я просто зараз знаєш, чим займаюся, коли світла нема. Я, коротше, читаю всякі книжки Гарвардської професурки різноманітної, яка у нас лівацька така прослоєчка, яка у нас викохала світ Обами, як я її називаю, яка ага. тепер летить в тартарари і після та страха від Трампа і правильно робить. Ну, вони цього Трампа викохали самі, знаєш, з іншого боку, свої тупороліство з іншого боку. Ладно, це інша тема. Бо ми сьогодні не про Трампа, а про Олександра. Батьковіча Ткаченка і про ну, прикра... да, та, так, Якщо ти згадав вже Андрія Ремирука, ти його згадав так. Саме він написав цей допис. Так. Всі у кінецьпільноті страшно зраділи, бо це ж важка артилерія. що. це а... вообще, друзі, його прекрасний актор, який грав у фільмі Атлантида. Наприклад, і так далі. А, ось і він написав. І він згадав не лише Олександра Ткаченка, але й Андрія Єрмака, і а... Можна я, момент цілунків для Андрія Ремирука. Та це ми всі пройшли, вже почали страшно шерич його дописи, тому що. Дуже мало дописів, так було. Знаєш, всі все розуміють. Всі розуміють, що голова держкіно це ставлениця Андрія Єрмака, але ну намагаються. Рима рук написав нормально, все як є. Його забанили буквально за да, е, да. я не знаю, дуже дуже швидко. Але ми почали шерити скріни, скріни ще більше понабирали лайків. Це такий ефект Ірини Федишин. У нас відбувся, коли люди хочуть зам'яти щось за допомогою там якої небудь батні або ще. Чогось, а досягають протилежного ефекту. Ну, справді у нас ситуація з довженко центром абсолютно патова. Так що там а, Ткаченко здав Що ж ти, Фраєр здав назад, що, там що... ну взагалі Ткаченко передав певний час тому керівництво управління Довженко-Центром до Держкіно. І, типу, він не при чому тут. Він зараз тут коментує Олександр Кліченко, що мені дуже жаль, що так все вийшло, але ніякого впливу ми не маємо. Довженко-центр підпорядковується Держкіно, Держкіно підпорядковується кабінету міністрів, і ми, якби тут, не не дуже можемо мати вплив. Тут я просто ще не всі люди розуміють, що таке довженко-центр. Поясни, будь ласка, от, ну давай так. Потому, що я, от, ти абсолютно права, я от, зустрічався я ж, з тим, що я от, постійно намагаюся теж піднімати, а потім ну, реально там, глядачі, слухачі, там, навіть на вулиці зустрічають, кажуть, а що це таке? Uh -huh. А що воно за таке? Ні, ну ми розуміємо, що Ткаченко плоха людина, як сказала мені одна знайома. Плоха людина, да. Але е, чому? Може, е, все-таки людина, яка викохала Антоніну, ну тобто глядачку 1 плюс один. То може вона не така погана. Ну, що відбувається? Розкажи, що це за центр. Що за срач, двіж навколо нього? І чому такі люди, як Андрій Римарук, змушені писати такого роду дописи? Ну, справа, ну, перш за все, Довжинка-центр це будівля, яка стоїть на вулиці Васильківській, 1, біля метро і Волосіївська площа. Так, і навіщо стояти кількаповерховій будівлі, яка займається не Якщо там можна зафігачити ТРЦ, який вже фігачать і подейкують хто хто один з його власників, подейкують Подикую. подейкують, що що вуха стирчать льовочкінські. та да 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 а, та подають люди. Кажуть, так люди кажуть, і коли цю інформацію почали уже розповсюджувати журналісти-дослідники, то ми всі такі, боже, ми вже думали, що ми забудемо це прізвище. Що прізвище Льовочкин ми не будемо вже Чого згадувати. це? Андрія Ромака? я думаю, хороші стосунки з ним. Чи... Uh, не, так, я думаю, що теж. Uh, от. І uh, навколо цієї будівлі, Довжинка-центру на Васильківській 1, вже будують три, uh, три свічки ЖК White Lines. лакшері wow, wow, wow. uh, сегмент. Лухорі да. і люди, які живуть в Лухорій сегменті. Я не думаю, що вони захочуть їхати дивитися кіно чи посидіти в ресторані, чи піти купити собі багет в Оушен Плазу, до якої хвилин 10 їхати. Ротенберга. Ну то немає значення. Так вони Нахайде. хочуть спуститися на ліфті і піти собі нормально свій ТРЦ. Я так собі фантазую. От дві будівлі вже приватизовані до женко центру Зовсім недавно їх приватизували. І от ми чекаємо, поки щось станеться із головною основною будівлею. Тому що якщо ви подивитесь на ну, це White Lines, там от просто воно стоїть на такому п'ятачку. Три, три цих свічки. І Довженка-центр як здрасті. Mm -hmm. І на його місці, ну от просто ТРЦ проситься. Mm -hmm. Проситься магазини. Що робити? Довженка-центр. Це інституція, яка займається популяризацією і збереженням українського кіно. Це найбільший. Архів кіно там знаходяться на плівках стрічки. Наша кіноспадщина». наголошують і в Європейській академії, і в Польській академії, яка дуже дружня з нашого пан Даріуш Яблонський. Кілька вже листів написав із проханням цей архів передати кудись на збереження, студія італійська чи нічита вже готова була його взяти. І вже Даріуш, пан Даріуш пропонував ні, цього не зробили і. Власне, ну просто під загрозою наша колекція нашого кіно. Це Довженко. Це... Там це за двома зайцями це все-все-все, що ми любимо і що є нашим надбанням безумовно, тому що а, це все надбання, за яким стежать люди. Mm -hmm. Першу, що плівка, ти розумієш, вона в такій бляшанці. Кожна плівка в бляшанці за нею треба стежити, щоб там були відповідні ну, звісно, якісь умови. професійні так умови і збереження. Це все хочуть передати невідомій конторі, сплячі. Здається, з 2012 року вона просто була зареєстрована і нічого не робила. Вона не працювала. А весь колектив хочуть чи чи розпустити, чи чи, чи вигнати щось з ним зробити так, щоб ну, це, це місце було вільним і на ньому можна було щось збудувати. Там же ж забудовник спочатку кричав, що вони не хочуть виганяти довженка центр. Вони хочуть відремонтувати будівлю, щоб ага. все було по багатому Так є різні свідчення, але в мене колеги журналісти, які спілкувалися із людьми близькими із забудовниками. Uh, вони дізнавались, що ну, все-таки це, це було uh, не зовсім правдою. Вони хочуть виселити довженко центр. Просто якщо так говорити, то так. І якщо подивитися на тенденцію призначення керівників культурних закладів, ні на що не натякаю, але останніх кількох років то ми побачимо певну тенденцію, яка повторюється. Ми побачимо пев певні циркові представлення, які, з яких можна посміятися, але потім це виявляється не так смішно, тому що ситуація повторюється із Держкіно, Українським культурним фондом, мистецький арсенал, який ми відстояли, слава Богу. Вибори в 2021 році у Довженко Центр, які виграла Олена Гончарук, теж були схожі на цирк і залі це все продовжується з цими всіма кінологами. З предназначеннями гіпнотизерок, я нагадаю. Давай, що зараз давай, та... давай, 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 давай. От по черзі, тому що я давай. хочу, щоб люди розуміли весь весь цей треш, який коїть Андрюша Єрмак, його ставленники, Сашенька Ткаченка і вся інша королівська сеть. Ой, пробачте, радь. Біда, біда. Як, як, як я буду жити тепер? Да. Розкажи, будь ласка, тобто, значить. Про людину, яку призначили, ну коротше, от просто щоб люди весь в розвитку ситуацію ще раз прослухали. Ну от дивись, yeah. uh, розказую. Є Довженко центр. Ось так. ним керував довший час Іван Козленко, який так. був достатньо авторитетною людиною. Він зараз здається в Штатах, тому що він поїхав туди до війни на навчання. Якщо я не помиляюсь, Іван перепрошую, якщо я помиляюсь, але принаймні він там, і ну от, він дуже багато пише зараз. Продовженка центр теж якось долучається до цієї боротьби. Далі були вибори. На виборах голову нового гендиректора виграє Олена Гончарук, теперішня е е е гендиректорка, яку відсторонили і поставили кінологію від відсторонили? відсторонили? Зараз я тобі по порядку розкажу, тому що конкурс на її призначення вона не була гендиректоркою, вона була виконувачкою обов'язків гендиректорки. І як ти сам розумієш, гендиректорку звільнити значно важче ніж виконувачку обов'язків. А чого її не призначили? якщо вона була, а була. тому що <світ> був конкурс. Uh, і в Олена виграла з найбільшою кількістю балів, але там був некий Олексій е, Душутін. Я не говорю Олексій, я говорю Алексій, що натякає нам на його походження. Взагалі він громадянин Канади, але він росіянин, який мусив тікати з Росії, тому що в нього там якийсь страшний треш, був в нього там, е, кіно е, е, кін, е, е, сф, боже, ферма з конями була. І він їх там морив голодом. В нього десятками вмирали коні. До чого я Е, ну, очевидно, якісь мутки йому треба були, тому що просто коли в тебе тварини помирають десятками. 에, там щось 300, лишилось 50. щось неймовірне. Я попереджаю це культура, це треш. П Панова, готуйтесь плюс. У нього були там якісь статті за махінацією. Він мусив тікати. І ось відбувається конкурс на голову найбільшого архіву, кіноархіву, в якому, якому бере участь росіянин, включається по скайпу чи по там, зуму з Канади. Він починає говорити, питає, а якою мовою мені розговорювати. Йому здається, Ірина Подоляк, яка була в комісії, говорить, чувак, ну, як би, Українською, звичайно, дурні питання. Він починає говорити ще гірше ніж Азаров, тому що він не вміє говорити. І всі шоковані він набрав нуль балів, тому що взагалі ніхто не зрозумів, чому він ну, логічно, подавався чипушила. Виграє Олена Гончарук, все, начебто, нормально, але згодом Олексій Душутін жаліється. На те в ОАСК, на те, що я так ма який хто у нас обіцяв розформувати да наш найвидатніший гуру сучасності Владимир Олександрович Свят Зеленський? Так. О, Боже, Зробимо намаз йому ще раз. Вибачте, а ось жаліється він, що все не спершу його образили Аскербілі, що все було несправедливо і що от отримали. Це був сексизм, там і за І виходить на арену Олександр Ткаченко і каже: Боже, людина жаліється, треба, треба щось робити, треба реагувати на це. Біда. І почались розборки, і Олену. Призначили не гендиректоркою, а виконувачкою обов'язків. Тобто я говорю своє суб'єктивне твердження: потрібна людинка не прийшла. Там ще були в конкурсі потрібні людинки, які не прийшли. І тому о, конкурс виграє людина, яка є незручною, яка не потрібна для влади. з нею потрібно щось зробити, і її призначили виконувачкою обов'язків. І зараз. Відбулася ситуація, коли Мінкульт передає управління Довженко Центром до Держкіно в Держкіно. Я теж зараз розповім, як відбувався конкурс, тому що там брав участь режисер Слуги народу. А ось і виграла Марина Кудерчук, яка за чутками є, є людиною Андрія Єрмака. І от зараз вона майже не спілкується з пресою. Вона закрила коментарі в себе на сторінці. Вона закрила свою сторінку, закрила коментарі на сторінці Держкіно. І от в серпні вони оголосили, тільки Довженка-Центр переходить в управління Держкіно. Держкіно буквально за кілька місяців оголошує, що воно хоче робити реорганізацію довженка центр без ніяких там порад, ніхто не розуміє, що за реорганізація. Довженка-центрі називають це дуже схожим на ліквідацію. Тобто просто хуйну, якби люди вже знають, що вони на ласому місці. Знаходяться, і вони одразу зрозуміли і одразу почалися збурення нашої спільноти, яка цього разу дуже добре відреагувала. Ми не спустилися на гальмах, і ми продовжуємо підтримати. Бо я вже себе теж до кіноспільноти долучаю. Хоча завжди ми ж були в медіаспільноті. І ось, оскільки є супротив, є ще більше і більше намагання Держкіно. А якось реорганізацію продовжити, і пік всього цього трешу відбувся, коли Олену Гончарук, виконувачку обов'язків, дуже легко зміщують з посади, її відсторонюють, тому що ВО легко це зробити, і призначають Юлію Каждан. Ми починаємо шукати, хто це, і знаходиться, що це людина, яка займається кінологією, зоопсихологією. Вона, якщо у вас є собачка, песик, кішечка, і вона зле почувається там психологічний стан поганий, в песика в собачки, в кошечки, в хомічка у черепашки, то Юлія Каждан може Можливо, допомогти. хомічка поганий стан. О, він помер. Також вона займається гіпнозом. Вона займається гіпнозом і. Друзі, де я, я позгадую. Наші колеги зробили хто це? Зайця чи Аня Бабінець? Чи хто там так? Так вона зробила е, слідство інфо. Е, Анна Бабінець з колегою своєю вони зробили е, власне це. Вони розкопали, що що е, вона займається гіпнозом. Вони до неї подзвонили. Одна журналістка подзвонила і попросила інтерв'ю з приводу призначення її на нову посаду. Пані Юлія сказала, що no-no, я трішечки пізніше, зараз я не можу. А друга журналістка подзвонила і з приводу гіпнозу вона хотіла записати на гіпноз, сказала, що в неї якась проблема. Власний гіпноз, чи там собачки, котики? Ні, ні, власний гіпноз, тому що пані Юлія спеціалізується як на хом'ячках, так і на людиночках. І ця журналістка сказала, що в неї якась там проблема психологічна, чи вона чи ковтати не може, чи, ну, щоб записатись на гіпноз, і їй приділили десь хвилин 15 і сказали, що от консультація там, тисячу гривень коштує. Тобто ось так така історія. І потім ми почали всі сміятися з цієї кінології, з цього гіпнотизерства. Але ну, найрозумніші з нас, найбільш прагматичні, почали закликати перестати ржати через те, що вона має як хобі цей весь гіпноз. Людина ну, має право займатися гіпнозом. Як хобі, от подобається. Карти Таро. В тебе Марина он не дала. Марина це робила по приколу, це інша історія. Мені Хоча, почекай, змадалась. я думаю про монетизацію цієї історії. В концов, коли ти відкриваєш інстаграм, ти бачиш, коли реально. Мільйони, мільйони людей дивляться, як яка-то тупая коза сидить і розкидає какую-то хрінь, і вони вірять і платять бабло. Ти думаєш, Лєна, ми з тобою чимось не тим займаємося. Не тим, не тим, не тим. Я бачу в стрічках новин там, на Уніані постійно. Боже, Уніан це просто жах. Короцює на Уняні, якщо ви нас дивитеся, самовбитесь. Ви позор нашої професії. Ви просто нашої професії. Ви уроди, які просто роблять те, що після того соромно називатись журналістом. Кажу, це вдень. У нас же сьогодні кого там телерадіо. Ну да, цього всього. Да. Тому люди, які зараз працюють на уніані, це просто сором. Ми робили, зробили реально з одного з найстарішого медіа в країні. коли ти відкриваєш і там постійно. Гатаролог сказав, що будуть ракетні обстріли. Гадалка Пілагея сказала Гахамуха і, і ти думаєш. Так, вибач. Ну ну продовжуємо проюбити. Це, це, це не просто крінж. Звичайно, так багато людей в це вірить, що ну коротше кажучи, обличчя... б я знаю, чому. Знаєш, до речі, чому? Е, ну тому, що люди. Шо, чому? Тому, тому що люди люблять вірити, всякого От особливо під час війни, в чому викликаний, на мій погляд, такий величезний ренесанс цього лайнища. Я думаю, що це питання то, то, то люди ще чекають знаєш якоїсь психологічної стабільності. Вони якоїсь визначеності чекають, бо ну яка може бути визначеність під час таких велетенських подій? Ну а от ці от авантюристи, там всякі аферисти, вони їм дають уявну якусь там типа. Якесь, якесь та щось, що може бути. І а, Юлія там. Каждан. Да, такі, да? Юлія Каждан, так. Ось. І о, так ось найбільш розумні з нас почали закликати не ржать через те, що вона займається бухгалтерським обліком і аудитом. А -а. І, о, і якою б вона гіпнотизеркою не була, але дуже часто, коли підприємство чи установ будь-що. Треба ліквідувати, запрошують людину Власне. відповідної професії. так. І в кіноспільнота знову якось об'єдналась, і ми всі були повідомлені, так, коли ну, ну, щось відбувається в Довжинко-центрі. Всі повинні бути на стрьомі. І от одного разу нам повідомили, що Юлія Каждан приходить із представником держкіно, заступником. З Максимом Олександровим, що вона приходить, ми всі приїхали. Працівники, ну ми як медійники, висвітлювали, а працівники довженка центру просто не пустили їх. Потім От дов... прямо центральний вхід у цей просто йде. центральний вхід. Там була десь імпровізована прес-конференція протягом години. Теж дуже смішна. Пані Юлію запитували. Вона кризова менеджерка, мала бути. Її запитували про її кризовість, про те, як, як ви збираєтесь це робити, як ви збираєтесь з колективом розмовляти, який ну великою мірою не хоче вас бачити. Е, запитували Денис Іванов, продюсер і дистриб'ютор, запитував, які фільми Довженка ви бачили. Вона сказала, що бачила, бачила. А які саме я вам не буду? А я вам не скажу. горлиця, горлиця не сповідається перед гієнами. Під цим відео тепер дякую тобі. Я зна, ти забезпечила багато коментарів в Ютубі. Тому що до нас прийдуть хто? Фанати Ірини Фаріон. Фаріон. Ну Ти ще Ірину Фідиш згадала, боже, ти молодець. Так, ти, давай. Ти знаєш, хештеги. Talk. так. <на> Я ж вибираю, в мене виписано тут хештеги, які мають. Да. І... Це вже зовсім тонкі літаки притула Порошенко, що там ще Зал... ну, залецьки, понятно, але Ладно. Да. <реш> і, а, і, і, і от вона сказала, що вона не сповідається. Мене дуже зрозуміло. Вона була дуже знала. було зрозуміло, що їй дуже незручно, що вона не хоче цим займатися. Є чутки, що в неї ну, слідство інфо да, знайшло, що в неї є було кілька відкритих ну, кримінальних справ на різні її. Фірми, і ми підозрюємо, що можливо її там тримають за якусь незакриту справу і муся, і, і змушують її е, от, от Слухай, так. а під час присухі ніхто не попросив її там. Добрий день, а загібнотизуйте чорт, якби я з мене просто якраз був ефір, Коли я це бачив, блідно шкода, що я про це не знав. Чесно, я приїхав чисто заради цього питання. Було Ну, вона є шкода стало. Видно, що вона дуже а мені ні. Ну no, да. No, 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 no. no. <laughs> ось і далі її не пустили. Вона пішла. А потім на здається, через день в Довженко центр переїжджає СБУ, на приїжджає прокуратура. Вони закривають колектив на 6 годин на другому поверсі. Колективу, носять і Олені Гончарук, носять пиріжки. А, і а, далі вони влаштували таку акцію, дві ж воли виявлення, просто запросили людей там на, на коворкінг подивитись кіно, відкритий мікрофон, це ніяка не акція, там протесту була. А, б, ф, оголосили повітряну тривогу, всі вийшли на вулицю, приїхала поліція і сказали: Ой, замініровано! А, стояла машина там 300 років Там стояла машина, під нею лежав рюкзак і сказали, що там, а, там бомба. Там бомба. Брудна бомба, сурогатна бомба, я не знаю, яка Сургатна бомба. Паратна бомба по імені Юлії та ну, це, Коли ти розповідаєш це, то ну, таке враження, що це якийсь Саус парк Знаєш, хочеться про це. Серйозно, та-та-та-та, і Каждан така біжить гіпнотизувати. На жаль, те, що відбувається зараз навколо одної з найкращих Цікавіших, напевно, надбань української культури, починаючи з 2014 року, відбувається грьобаний Єрмак-Парк, ну, саус -парк, чи саус парк. Ну і що там далі? Далі. Значить, е -от замінували і? Е, ну і там люди просто вийшли в ну, такий двіж, був уже на вулиці. Це було тривало кілька годин. Це звичайно був цирк на дроті. Е, було багато собак, собачками люди приходили. А, ну так, е, Так, І було дуже, дуже весело. Прошу скільки людей приблизно було? Ну було кілька сотень, мені здається. Було достатньо люди. багато. Ну людей реально це вже вкурвило. Ну це правильно, тому що просто є такий у нас письменник чудовий, як Артем Чех. О. Він завжди відзначався. Не відзначався скандальністю Це чи е, хамством. Він завжди був дуже ввічливою. Ну, про я з ним не знайома особисто, але він завжди справляв враження дуже вихованої, е, спокійної е, людини. Але навіть він зараз на війні і він теж написав достатньо теж емоційного допису, Ну не такого, як Кримарук, але усе ж. І він написав тезу, про яку говорять уже давно: що слухайте, чуваки, люди прийдуть з війни із загостреним почуттям справедливості, і ви будете. Ми, ми почекаємо до кінця. Ми не ну, звичайно, під час війни ми не будемо нічого робити, але ми все пам'ятаємо в Артаме Чеха. Нагадаю, дружина його Ірина Цілик, режисерка, дуже класно. чудова і письменниця, авторка mm -hmm. тексту до радіодиктанта. А, ось тому Лайкаю, вона знає та вона <laughs> тримає його в курсі напевно, цих подій, але все ж таки ми вирішили не чіпати військових. Тому що, 에, тому що вони займаються одним фронтом, а ми маємо займатися тилом, хай ну не, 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 не треба їх відволікати. Але а, а, ситуація наступна все-таки цими мітингами чи протестами а, ну, дотисли більш-менш і мінкульт, і, і, і профільний, профільний комітет парламентський гумані, гуманітарної політики і начує. <гану> ну, я маю на увазі <гану> хоча б партія. Ну там, так. <гану> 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 та це було риторичне <гану> питання. Павло Шкода. Павло Шкода. <гану> а яка різниця, хто? Це нічого не змінило. Тут розумієш справа в тому, що деякі люди дистанціюються від цієї проблеми. Так само, як пан Ткаченко тримає дистанцію від цього скандалу. Він говорить, що ми за цим стежимо. Може, навіть не одобрюємо, але що ж ми можемо зробити? Ну, Комітет парламентський, він, до речі, послідовно виступав за ну, проти цієї ідеї реорганізації одразу. Я нагадаю, що ще й петиція була. І власне далі пан Ткаченко і в всі ці люди вони заявили, що давайте реагувати на суспільне збурення. Ми зупиняємо реорганізацію. Ми оголошуємо, будемо оголошувати новий конкурс на однак А, так, ну і ще багато моментів. Ці моменти одразу всі розкритикували, тому що їх одразу почали медіа шерити, але це фактично пил в очі був, а, тому що а, треба не зупиняти реорганізацію, а скасовувати взагалі це рішення. Просто і просто скасовувати і mm -hmm. не проводити. І питання знову ж таки в тому, навіщо оголошувати ще один конкурс. Коли це ну, вже йде. коли його е, в 2001 році виграла 21. в 21 році, виграла е, Олена, чому її відсторонили? Не зрозуміло, тобто її просто потрібно призначити гендиректоркою, не виконувачкою обов'язків, прибрати цю е, Юлію Каждан гіпнотизерку, і звичайно е, е, в вимагає спільнота відставки Марини Кудерчук, яка є очільницею держкіно. Вона ж, родина Єрмака, Тому за її не зачіпнуть. Її не будуть чіпати, але ну, все-таки, на жаль, ситуація не припиняється. І от Іван Козленко, колишній гендиректор Довженка-центру, написав от, буквально сьогодні матеріал, текст. А він написав про те, що е, потрібно звернути увагу на наступне бюджету, на е, те, щоб отримати е, Довженко-центр на наступний рік. Нема. Не, нема. Е, будинки. Будівлі, які здавали в оренду довженка-центр, із цього це була велика стаття їхнього доходу. Вони фасад зробили з цього приватизували все. Немає цього доходу. Довженко центр лишився і без доходу, і без державного фінансування. Тому наступного року ця інституція може просто стати банкрутом і все прекрасно. Ну це вони і хочуть його, щоб такі не ні митьом так катанням викинуть. Зараз вони просто побачили, що ви вийшли, вони uh -huh. вирішили почекати. Ну а потім все одно своє зробити і віддати цей будинок льовочкину під забудову. Да? Десь приблизно так воно має і бути. Ну ми е, ну власне треба робити щось зараз, усіляко протестувати, тому що коли вже процес будівництва ТРЦ почнеться, вже протестувати буде пізно. А це, а це ну просто Довженко центр не лише зберігає кіно, там ще музей, кіно, там є бібліотека. стена на шість багато звичайно все на шість, де виступає Декій театр. Вони випускають кожного року збірки короткого метру. Одно з найкращих відбирають коротких метрів і, і випускають в прикат. Вони показують кіно, вони роблять виставки. А чого в... Козленко Ленко тоді побіг? От Мені Мені цікаво. Я думаю, може, він би якби лишався цього всього б не було. б. Ем, ну, скажімо так. Ем, скажімо так, ніхто не знає, тому що на, на Івана Козленка теж було дуже багато нападок свого часу. Угу. Е, ось, І тому він, він сказав, що. Все. Дякую. Ну, Дуже сумна історія, насправді. Але я от тоді трошки ширше поставлю питання. Дивись. Тобто, ну, з моменту, коли міністром. Без став Олександр Ткаченко з прямої подачі офісу президента, само собою і особисто Зеленського, який візує 100% кожне призначення. Ну скажімо так, ми бачимо ситуацію знищення української культури, прямого. Тобто вони нищать всі здобутки, і я не можу зрозуміти. Тобто, ти розумієш, ну от можна було б сказати ну окей там як сіда, просто будиночок нада, прийшли, занесли кому надо, Ткаченко скалі, ти там що на куди? ми тут хотімо. Ну, типа, як йому завжди і казали все життя. Ну, коли він на один плюс один. Я думаю, до Як ви, до речі, друзі, заради цікавості буде у вас інтернет і світло. <хе -хе -хе> Можете погуглити розмова Коломойський Ткаченко, друзі. Просто послухайте. І ви тоді багато зрозумієте про суть психології цього персонажа. Я теж раджу, долучаюся. Це прям. Ви тоді зрозумієте, так. хто він такий, чому там мальчик падає принісі, ну і так далі. В общем, менше з тим. Зараз не про то. Тобто, це система. Це, що це система. Стільки? Чому вони хочуть для чого вони тобто? хочуть ставити в на просто я не знаю, що відбувається в інших інституціях настільки глибоко, тому що mm -hmm. я вивчаю конкретно тему культури. Але якщо ми подивимося на е, от ці інституції культурні, які от там з 20-го року, mm -hmm. навіть не з 19-го, з 20-го року ну, проходили mm -hmm. так. Вибори е, повністю складається враження, що щоразу хочуть ставити свою людину. При mm -hmm. тому, що е, ця людина зазвичай е, ну, це, це якийсь крінж, тому що пристойні люди не хочуть співпрацювати з цією владою. Якщо ми говоримо про культурних менеджерів, mm -hmm. Mm -hmm. а я продовжую наголошувати, що е, Культурою, культурними установами, власне, які мінкультом, які держкіном повинні керувати не просто людьми, не митці, ну, не півці, а менеджери, які так. займаються культурою, отак От як Юлія Федів зараз так. я про неї ще згадаю, це чудова менеджерка, яка спеціалізується на темі культури, яку теж виперли з українського культурного фонду. От і оскільки люди, чому так довго вибирали міністра культури та інформаційної політики? Тому що ніхто не хотів туди йти з нормальних людей. Тому, коли призначався перший Кабмін, дуже довго шукали міністра культури, угу. і потім другий раз його дуже довго шукали. Ось і така історія. І тому призначаються люди свої люди, які або не проходять, тому що вони не можуть пройти, як у випадку, з Держкіно, або проходять і всі з цього ржуть. От я зараз нагадаю, яким був конкурс Держкіно. Держкіно. Це було дуже смішно. Перший тур. Бере участь Юлія Сінкевич, яка роками була гендиректоркою Одеського міжнародного кінофестивалю. Теж дуже крута менеджерка. Якщо хтось був на одеському кінофестивалі, розумієте, наскільки там добре все організовано, і взагалі все супер-супер. Фільми класні, підібрані. І от Юля пішла з одеського кінофестивалю, почала займатися кінопродюсерством і вирішила податися на голову Держкіно. Вона, єд, вона єдина, пройшла вже останній тур. І їй в кінці говорять, що ви не проходите, тому що ви не набрали достатню кількість балів. Всі в шоці оголошується другий тур, на який теж подається там частина кіноспільноти, теж доволі достойні люди. Але а, питання в тому, чому Юля не прийшла, тому що в першому турі. Серед кандидатів був Олексій Кирющенко, про якого я вже згадувала. Режисер «Слуги народів», народів народів Слуги народу, а також актор, який знімався, зокрема в байках Нітяя, в Сватах. Я дивилася це. Розумів, а також він був режисером серіалу Моя прекрасна няня. Мать має жінка. Т -т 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 я нагадаю, може, що Ткачовщина, це... Ткачівщина. Е е е е так, цей, цей серіал розповідав про абсолютно таку рагульську хахлушку. няньку хахлушку із Маріуполя, яка, звичайно, не, не сказати, що тупа, ну така, село. Ну, що з Маріуполя може бути, в Москву може. Що mm. може приїхати в Москву з Маріуполя? А, ось він був там режисером, і от він подається на цей конкурс, очевидно, тому що це мала би бути людинка, Своя, але оскільки він е, не має українського громадянства, має посвідку на проживання громадянство, очевидно, у нього російське. Він давно живе в Росії. Е, він е, не володіє українською. Він просто не пройшов за цими угу. параметрами. І тому довелося скасувати весь конкурс і призначити новий, на якому виграє е, е, Марина Кудерчук. Я як зараз пам'ятаю, ми тоді були на прес-показі всі наших котиків Володимира Тихого. Ми сидимо в залі, і ми бачимо новина, що обрана нова голова держкіно. Ми читаємо Марина Кодарчук і всі шух шук шук Хто це? Хто це? Хто? Ні... Ніхто не знає, хто це. І потім з'ясовується, що це директорка комунального кінотеатру в Запоріжжі, дуже. яка очолювала його дуже недовго. А загалом вона була чиновницею, займалася податками. І, власне, пішла вона на цей конкурс не як очільниця кінотеатру, а вже теж як там, заступниця голови там, державної адміністрації, теж там, як чиновниця. Тобто вона пішла вже з кінотеатру. Здобутків на теренах кіно в неї не було. А чому вона виграла? Вона ще й набрала менше балів, ніж інші кандидати. Чому вона виграла? Ми не дуже зрозуміли. Ось прес-конференції її так і не відбулось. Ми не змогли цього запитати, і вона дала кілька інтерв'ю. Стало зрозуміло, що ця людина вона не дуже володіє українською мовою, вона не володіє зовсім англійською мовою. А це ключова має бути необхідність для голови Держкіно, для голови будь-якої інституції. Тому що в функціях голови держкіно це спілкування із іноземними колегами. Ти маєш приїхати на канський кінофестиваль і не шампанським там ходити, і не з голубого Порше виходити, як вона це робила. А Спілкуватися із там, членами Європейської кіноакадемії, з різними людьми, зав'язувати якісь стосунки. Вона цього робити не може більше того, подикують вона спілкувалася завжди російською на таких заходах. Ось і ця людина абсолютно некомпетентна в кіно, і, і її не треба було цього. Вона займається зовсім іншими справами. І тому ми зараз бачимо, чим що саме воно... от чим зараз займається Держкіно? Держкіно займається реорганізацією Довшинка. Ну окрім цього, ну чесно кажучи, вони там влаштовують якісь кінопокази. От був кінопоказ в Сполучених Штатах, вони воно? їздили. Там, ну, на канській кінофестивалі їздила, але особливо там ніяких здобутків не було, вони там, якісь гроші збирають. Ну, чесно кажучи, діяльність Держкіно. Ну, треба сказати, що от такий великий плюс був в Держкіно, коли вже його почала очолювати Марина Кударчук. Конкурс виграв ЛГБТ Драма. Достатньо прогресивна історія, тому що до того в нас якось будь-які такі сміливі теми не, не дуже то і проходили. А от зараз такий достатньо прогресивний фільм знайшов собі фінансування. А, ось, і ну от фільми виходять. Кіноспільнота говорить, що не знає, що буде далі із кіном, тому що Олександр Ткаченко оголосив, що фінансування не буде на кіно. Взагалі нікакого. Так, але є такі чутки, що все ж таки буде. Що все ж таки буде, поживемо, побачимо. Справа в тому, що я ще раз скажу: що Марина Кодарчук не є людиною, з якою можна проводити комунікацію. От, наприклад, попередній голова Держкіно Піленко, до якого, звичайно, теж були питання. Але він не закривав свій профіль на Фейсбук, він відповідав на коментарі, з ним можна було посратися навіть. Можна було написати йому в лічку, якщо щось треба. Якщо в нього якісь питання, він теж міг нап. Ну, тобто з людиною була комунікація. Людина спілкувалась. Тут спілкування нема жодного. Ну, тому що ми бачимо, друзі. Оце знаєте, коли опять ви будете рати там какая-то там. Uh, я не знаю, чи ще залишилися. Ні, напевно, залишилися, я не знаю, це боти чи реальні люди. Я вибачаю за в основному це чомусь отак виходить. Якісь як, екзальтовані жіночки за 50, які прибігають, причому у них якісь на аватарках, вони завжди чомусь з якимись уродськими квітами, вони завжди з якимись. Ну, І вони прибігають і починають тобі писати, коли ти критикуєш Зеленського. Чи от те про що ти розказуєш, Лена? Вони прибігають uh -huh. в коментарі, починають тобі сляти про кульони, що ти московська шуха, тварь. Що у нас найкращий президент, а ти ублюдок, і тварі, здохні, ну і так далі. Mm. Нормально. Е, чомусь жінки за 50 перетворюються от на таке іноді. Я не знаю чому, до речі, от вони найбільш агресивні, причому з усіх боків барикад. От я завжди на Росію, подивіться. Менше з тим. Я впевнений, що вони прибіжать під це відео, будуть розказувати, які ми з тобою тут є, це само собою. У мене просто виникає питання, тобто по великому рахунку. Це виглядає так, що Володимир Зеленський. Ну, тобто в нього є права рука, ну, щоб це не означало. Бо, да, і цією правою рукою є Андрюша Єрмак. Андрюша Єрмак це у нас такий горе кінопродюсер. От цей кінопродюсер вирішив підім'яти весь кіносвіт під себе. Він взяв для цього так би мовити, так. Наскільки ти подирешся з такою цінкою? Для цього він взяв людину, подай при олігархічного телебачення Сашеньку Ткаченка, який все життя вилизував п'яту точку Коломойського і створював. Найдебільніший собака-контент, який тільки можна придумати. От Саме йому ми завдячуємо його ублюдочному канальчику з тими тупими серіалами, облюдочними шоу, з тий мразотний дрянью, яку вливали десятиліттями е, в голови українців, е, які потім розказували не все так однозначно. Ну, ми ж живні політики. Ну в Росії ж теж люди живуть. і то та все. Ґ...". Ну і власне короче, я так розумію, що я лабораторії а що вони хочуть добитися? Тобто просто рубать бабло чи єрм чишовати, не розумію. Ну от хочу сказати наступне, подати портрет Андрія Ярмака, яким його уявляли саме в кіно спільноті, тому що він був продюк кінопродюсером, і я мушу сказати, що практично всі його фільми ну очевидно, в нього є смак. Є смак. Я вважаю, що так, тому що в нього він продюсував стрічки були там менш вдалі, більш вдалі, але в нього були стрічки достатньо непогані. Наприклад, наприклад, стрічка межа це Україну. Це найкраща, Я вважаю, його стрічка. Це Україно-Словацько-чеська стрічка. Про кордон, що то там? вона про кордон, Там головний герой словак і другий головний герой українець, і вони тягають контрабас туди сюди Вони партнери. А цей фільм дуже добре знятий словацьким режисером. На в словаччині просто тут треба зрозуміти наступне. В словаччині цей фільм став лідером прокату за всю історію прокату в країні. В Україні він провалився. Андрій Єрмак звинуватив у цьому дистриб'юторів, що вони погано розписали і кінотеатри. кінотеатри з він, здається, звинувачував. Що значить, все погано, погано все розписано. Що фільми поставлені на там денний час і на них не ходять. Угу. Тому що незручно і тому на них не ходять. Тому фільм провалився. Але насправді Андрій Єрмак ніяк не промотував цей фільм. Тобто, кожен фільм потрібно робити йому рекламу. От як робить, угу. як би хто не ставився до скаженого весілля і до його продюсера Юрія Горбанова, ну, взагалі до продюсерів, але вони дуже професійні в сенсі. А... Ну просто по ну як маркетингу, так вони знають, що є продукт, його треба розрекламувати, щоб на нього прийшли. Андрій Ярмак не рекламував свій продукт і так ставалось майже з кожним його проєктом. Але фільми у нього направду, були хороші. До речі, був фільм Сквот про забудову, там де хотіли забудувати. Достатньо іронічно. А підлітки відстоювали якийсь там старий будинок, який хотіли розвалити. Взагалі фільм був присвячений незаконній забудові в Києві. Отак якось Молодець, Андрюша. Так. Він вирішив, що тебе ці фільми? давай ка на практики. А, да. І ну, складалось таке враження, що він хоче собі зробити ім'я в кіно, але якось не виходило. І ось в нього вдалося зробити собі ім'я і стати впливовою людиною. Не в кіно, а ось в політиці. І а... тепер він що робить? Мститься всій кіноіндустрії, хоче всіх завалити? Е, е, Ну я не можу йому влізти в голову, тому що я не знаю, чи він буде мститься Зеленському, тому що я просто дуже дуже мені стало шкода Єрмака, коли була прес-конференція в Зеленського. На... Марінському парку Шкода і я, я просто в ну, мене інколи прибуває емпатія. Ді, я, а, це тобі він... не пасує, я прошу. ти така агресивна вся в ліапірді. Тебе да. не має бути ніякого співчуття, тільки треш. Рви! Ха! І все тільки так. Просто Зеленський сказав відповідь на питання, коли там тільки запитували про його команду, його запитали, що ж ви взяли Єрмака? Він там кінопродюсер, причому тут він до, до Офісу президента. І Зеленський сказав, що він ніяк і не продюсер. Він не продюсер. І я собі уявила Ярмака, який намагається ну, бути впливовим продюсером. І тут інший його колега-продюсер, навіть не визнає, що він в цій професії, в принципі, є. Не те, що він успішний. Це тут, мені здається, йому було боляче. Хоча я можу помилятися. Я думаю, що тут, судячи з усього, це фінанси, це просто керування якимось цими всіма інституціями, і це ну, відповідно нерухомість. Ну і те, що з ним не хочуть співпрацювати нормальні люди, відповідно, він, а, хоча нормальні людина не, не погодиться бути просто собачкою на на повадки, като скаже, це Саша, е, і дітам була так. ще історія. От з українським культурним фондом так само це була одна з найуспішніших інституцій. Керували ним Юлія Федів. Да, було а, і тут оголосили конкурс, і Юлія Федів, звичайно, подалась, і всі розуміли, що вона подасться і що, і що вона більш того виграє, тому що чому це логично, її не це да. логічно було. Але за добу вона знімається, тому що організація, от зараз вона записала, щоб не забути, бо в мене ж з пам'яттю проблемки. Спілка концертної індустрії України. Вона така собі спілка. Вона перед майже самими виборами заявила, що є порушення в діяльності Українського культурного фонду, почали розбиратись і ну, очевидно, почали просувати Юлію Федів. Вона просто знялась із цього конкурсу. Так і, і не коментує чому, так? Да? Ну, ну ні, вона не, не коментує. Вона тоді сказала, що це її особистий вибір. Але всі все зрозуміли, тому що це дуже стрімний маловигляд. А, і ми, от, лишились фактично без українського культурного фонду, тому що він зараз управляє ну. Тобто це така інституція, вона дуже непомітна. Я так розумію, що і грошим то особливо не дають. Що... А, Ну, по-перше, та і там теж відбувався дуже смішний конкурс. Туди приходили mm -hmm. люди. До речі, Олексій Кирющенко, який тоді теж туди ходив. А, він не просто туди ходив, він в наглядовій раді там. Е, так він а, спочатку, коли не прийшов в держкіно, це той, що слуга народу, режисер. Він пішов консультантом на канал Дом, а потім він пішов наглядову раду УКФ. І він сидів серед членів. Я пам'ятаю смішний момент, коли приходили люди на цей конкурс, і абсолютно незрозумілі люди. Одна з конкурсанток почала робити страшні компліменти всім, там Юрію Рибчинському і Олексію Кірющенку казала: Боже, я пам'ятаю ваш прекрасний серіал. Моя прекрасна няня, я подивилася. Ці -ці Ось було смішно, і був конкурс на мистецький арсенал. Слава Богу, там все нормально, тому що там очільницею лишилась Олеся Островська. Ну, це теж людина, яка там на вона. Ну, ще нам. Ну, скільки це було вибори? Це Боже. 21 рік. Це двадцять рік був. Це там наскільки на, на 5 років? Здається, так. Ну, дай бог, може вже зеленського не буде М до того часу. так. Може Хотілося дивимось, але ми просто дуже багато піднялось шуму тоді, тому що хотів туди пролізти. Прости господи, коли А, а да, да я пам'ятаю да ой, ой, ой. це, те санце. Міністр розваг Януковича. Він мені міністр, міністр розваг часів, значить Тазарова, Януковича, і теж ми всі за сприяння Ермака і Ткаченка все нормально так. так? І ми, ми скажімо так трошечки здивувалися, побачивши, він прийшов... Там, перші тури, ну, то вже він був майже на цій посаді, але е, на ну, останній тур він просто не з'явився. Ну, придумав собі якусь відмазку, тому що ми вже були готові. Е, Олеся Островська одна із коли є опитування, ну, Окей, ви не хочете Ткаченка? Які у вас є кандидатури? Троїцький. Що не, не таке? Тобі Троїцький не подобається? Мені здається, що він дуже теж людина з хорошим смаком. Це людина, яка він чудовий продюсер, угу. так, тому, я ж про що що... Кажу. але він дуже поганий менеджер. Серьезно? Я вважаю, так. І тому, напевно, що він, він може бути там, консультантом, він може бути радником. Але не міністром, але не міністром. Ну тобто потрібно розділяти ці всі історії. Треба, щоб були менеджери. У Нас є кандидати, коли там культурні спільноті дорікають що ви тільки критикуєте, нічого не пропонуєте. Це з одного боку так конструктивно, тому що треба пропонувати. А ти? <свят> я теж поганий менеджер, не, не дай Бог, я все розвалюся, чертем все бачим ще гірше. Ще... <свят> Та Чому? <свят> я можу тільки оце синдіть, триндіть і всіх хаплю... <свят> а Раптом а раптом вийде, скажи мені. <свят> Раптом, раптом і получиться, так, але я люблю журналістику і а, я цим волію займатися. У нас є кандидати. От є Юлія Федів, є Олеся Островська, є Юлія Сінкевич, є Іван Козленко. Є ще кандидати, є, безумовно, але вони не підуть туди працювати. Підуть ну при цій владі точно не під вони так. Вони можуть очолювати інституції окремі, тому що їх треба очолювати. А так, щоб піти на міністра культури, навряд чи тому, що це ще і міністерство культури і інформаційної політики. А потрібно жідники марафон, пані плюс ще туди додасться дода додасть європейська євроатлантична інтеграція невдовзі, тому що міністерства хочуть як це оптимізувати. Ох, Ткаченко на інтегрує. Ох, на Євроінтегрірує, да. я думаю. Моя прекрасна Євроняня. Євроняня, так. До речі, Моришко. стосовно того, що ти кажеш, контент на, виховував Антонін, так давно на київському тижні критики була, ну, така певна дискусія, так, про міфи і туди запросили. А Володимира Бородянського, який теж був міністром СТБ. культури, який керував СТБ, його теж критикували, коли призначили на угу. міністра культури, тому що його обзивали екстрасенсом теж, гіпнотізував. До, до речі, коли його замінили Ткаченком, то всі почали кричати Верніть Бородянська, звичайно. Але він сказав у ну, відповідь на те, що українське телебачення робить з людей ідіотів, він сказав, що є, є потреба, є рейтинги. Ну, тобто ми телеканали не мають займатися благочинністю. Ну, я частково його точку зору поділяю, хоча все-таки має бути якась відповідальність. Але ну, от він, і я думаю, що Ткаченко так само думає, є рейтинги. Люди дивляться, дивляться, дивляться екстрасенсів, пожалуйста. Дивляться тобі серіали. Теж, будь ласка. Ігор Валерійович хоче? хоче? Ігор Валерійович хоче. Ігор Валерійович власник телеканалу, глядачі не платять. За телеканал, тому важливо за контент платити. Це 100% на 400 правильні слова. Що ж, дякую тобі дуже за не дуже втішну розмову, друзі. Я ж кажу: от ми маємо прекрасну ситуацію, коли у нас війна, ми не можемо тіпа протестувати, але ми маємо ситуацію, коли підшумок війни оця кліка реально я не знаю, яким словом назвати всяких. Ладно, не буду матюкатися, то мене постійно просять редактори, перестань матюкатися, нам потім це запікувати. Ну окей, не буду матюкатися. Ну ось зрозуміли, друзі, просто займаються тупо грабунком і знищенням цієї сфери, яка так почала реально відроджуватись з попелу після 2014 го року, що реально було дуже приємно. Лена Чеченіна, провідна ротоглядачка країни. Побачимось, почуємось.